постійно, та є трохи гра. Ця, зробимо, щоб, ну, з телефоном ніхто в запасі. І вона. І балки, 7-3. Удари не залітають. Залітає все ж таки м'яч ворота, Максим Кравінський. Добивання робить. Толі таки тривалий час. Голів м'яч. Думан, Рубцов, Погана стійка! Все ж таки до логічного завершення. Довели цю атаку. Удар і гол. Сьома. Багатенька на спалів. Момент, Корженевський, який м'яч! Я теж забуваю визнику. Чотирнадцята хвилина, відзначається Вадим Кор... Випередження грає чорний. Чорний пробиває. Потрібно підіймати. Артем Качук. 5-1 рахунок робить. Тримав його в такому майданчику Х'юман. Свистка ми не почули якраз після цього епізоду у нас. Бо ж у чорного є вже жовт. І забуває спокійно Андрій Засенко 6-1. We'll be right back.
смотри, вот раз. Жарко пробиває, але Сергій Ярмо. Жарко. Так, і що? Обігриш. Будника отримав передачу і не забивай. Ну, на цьому все. На перший тайм завершено. 6-1. Впевнено попта. Микита Мартинович. Іван Сергій Ярмоленко. І забиває Засенка. Савиков забиває 10-2. Шарко. 8-3 роки на стоїть. Послана продерся Кравчук.
один м'яч. Всі матчі, і хочу ми це все розуміти, краще.